Учні 1-го, 5-го та 8-го класів збираються в актовій залі 24-ї школи. Інспектор зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Ігор Івасів в ігровій формі показує дітям, як правильно переходити дорогу. Перший погляд має бути спрямований куди? Ліворуч. Олеся, ми з тобою дивимося ліворуч, бачимо, що там? Автомобіль. Автомобіль їде швиденько, ми його краще що з тобою зробимо? Пропустимо. Автомобіль поїхав. Поїхав автомобіль. Я навчилася те, що треба спершу подивитися направо, ой, наліво, потім направо, знов наліво, дійшовши до середини пішохідного переходу і треба знову подивитися направо, а тоді вже закінчувати рух пішоходу. Маленькі діти, ну їм не властиво думати про безпеку на дорозі. В них є трошки інші пріоритети в житті. І як правильно переходити дорогу, я думаю, вони покладають це питання більше на батьків. Така акція проводиться в рамках тижня безпеки дорожнього руху. Вона запланована в 4 навчальних закладах. Сьогодні буде 2 навчальні заклади і ще буде вона тривати завтра також 2 навчальні заклади. Патрульні поліцейські роздають дітям світловідбиваючі стрічки, брелоки та брошури з правилами дорожнього руху. Світло в парк потрапляє на такі речі, вони відбивають світло, вони блищать вночі. І дуже з далекої відстані водій бачить, що там іде пішохід. Навчився їздити, на який колір треба їздити. Тарас Бурак, Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини.